Реформування правоохоронної системи триває. До речі, саме місяць тому міліцію перейменували в поліцію. І вже фіксується збільшення зареєстрованих правопорушень. Адже є установка реагувати на усі, незалежно від ступені тяжкості. Тільки вчора викрили кілька тяжких злочинів. Вчора ми задокументували факт неправомірної отримання неправомірної вигоди одним із чиновників Донецької железної дороги, який знаходиться на нашій території обслуговування. Даний чиновник задержаний. Помещен в ВВС в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса Украины. Также проводится расследование. За данное деяние ему грозит от 3 до 7 лет. Вчера было совершено убийство в городе Родинска. Это два ранее судимых гражданина, которые распивали спиртные напитки. И во время распития спиртного у них возник конфликт, в результате чего один из ранее судимых нанес удар ножом второму, вследствие чего у последнего наступила смерть. Оскільки більшість правопорушень вчиняється саме у стані алкогольного сп'яніння, у поліції націлені боротися із самогоноварінням та його продажем. Нині вже посилили контроль за охороною правопорядку. Ми увеличили плотність снарядів наружного патруля, які будуть задіяні на охороні порядку міста. Ночное, дневное время созданы патрули, и плотность их увеличена. На выходных мы увеличиваем еще больше нарядов. Сотрудники выходят за счет личного времени. У нашому місті та його околицях з об'єктивних причин нині знаходиться багато військових. Час від часу жителі стають свідками, а іноді й учасниками правопорушень, скоєних людьми у військовій формі. У нас є інформація, що на вулиці 40 літ, Октября, в сауні часто теж збираються воєнні, і після в нетрезвому стані роз'їжджають по місту. В Красноармійському районі, село Івановка у нас є, там воєнні часто стріляють, і люди жалуються, що вони не знають, чого від них чекати. Нам бы хотелось узнать, полиция в этой ситуации, может ли она влиять на эту ситуацию, как вы взаимодействуете? Полиция может и влияет на эту ситуацию. Нами совместно с комендантом, вчера даже было проведено совещание совместное, на котором до этого было так, а еще вчера мы уточнили взаимодействие наше. Постоянно работают у нас группы совместно наших сотрудников полиции, сотрудниками военного правопорядка. Все эти факты, поэтому я же говорю, если есть у вас какая-то информация, вы ее нам предоставляете, мы ее будем проверять и принимать меры реагирования, чтобы у нас не было такого, что военные пьяные разъезжают на автомобилях, либо стреляют с огнестрельного оружия. Все это будет пресекаться. Юрій Гречишкін закликає громадян не боятися і сміливо телефонувати до поліції на номер 102 або на мобільні телефони чергової частини. Реагуватимуть на усі повідомлення, адже військові такі ж громадяни, як усі, і не мають права завдавати шкоду мирному населенню. Що ж до скоєних у попередні роки гучних злочинів за участю людей у камуфляжній формі, то Юрій Гречишкін зазначив, поки ведеться слідство, результати повідомлять пізніше. Нинішні ж перевірки вже дають результати. Патрули работают на автовокзале, на ЖД-вокзале. Постоянно совместно с сотрудниками ВСП проверяются все военные с целью предотвращения вывоза боеприпасов, взрывчатых веществ на территорию, где нет АТО. Также неоднократно уже были задокументированы факты изъятия оружия военных, боеприпасов, наркотических средств. Під час сьогоднішньої прямої телефонної лінії надійшов лише один дзвінок, який стосувався кадрового складу поліції. Юрій Гречишкін зазначає, зміни відбулись не лише в назві правоохоронної системи, а й в самій структурі роботи. Тому ж, хто не здатен змінити себе, доведеться попрощатися з поліцією. Головна ж ціль – зробити усе, аби населення відчувало себе у безпеці.